спрощена процедура дозволяє пенсіонерам звертатись до будь-якого відділення пенсійного фонду, бажаючим знайти роботу, звертатися до центрів зайнятості, отримувачам страхових виплат та тим, які прибуватимуть вперше, звертатися до робочих органів фондів соціального страхування. Всі, хто не хоче оставатися на временно оккупированной территории в Автономной Республике Крым и городе Севастополе, мы всех разместим, мы всех ждем, всем будет оказана вся необходимая помощь.